Політичну кампанію проти запровадження нацкомісію з регулювання у сфері комунальних послуг плати за потужність називають провокацією у групі міжнародних компаній ДФ. Тут вважають, що це зменшить вартість газу для споживачів на 4%, А головним джерелом корупції у групі називають саме встановлену нафтогазом за високу ціну на газ для споживачів. Вартість палива на сьогодні становить 6 гривень 9 копійок за кубометр і не відповідає реальній вартості газу, який видобувають в Україні.